Ми з Сашою вирішили зробити по-хитрому. Різдво, щоб нам менше готувати, ми вирішили замовити суші. Вкусняшки. Так, ну що, давай розпаковувати. Давай. Суші, як завжди, від Япошки. Це в нас в Полтаві тут така доставка є, дуже смачна. Ой-ой-ой. Тут не лише суші вони роблять, а ще і дуже-дуже багато чого смачного. Зараз ми порозкладаємо і я вам покажу. Да, покажи їм мене. Диви, яка красота. Вау! Я вже хочу це. Ого! Новогоднє яке настроєння. Так, а ну тут це піцу вони роблять, бургери роблять, морси в них там. Да. Коротше, ви можете просто отбути гостей їхньою доставкою і привезуть дуже І швидко. не париться. І не париться. Вау! Ого! Яка краса! Я вже Так. багато розпечатав. Ого! Вау, боже, це вкусна така. Боже, я з прошлого разу помню. Піца. Тут і креветки, он, і грибочки, курочка, помідор. Вау! Ого! А оці із шпинатом дуже Дуже смачні. смачні. Дуже смачні. Коротше, зараз розкладаємо і будемо їсти.